Повний блекаут? Що чекати українцям та яка ситуація з енергосистемою? Може, хтось незадоволений, може, комусь не подобається, але це і є ціна війни. І особливо от конкретна ціна війни на енергетичному фронті. Ми з вами, всі споживачі України, стали, по суті, бійцями цього енергетичного фронту. Дефіцит в українській енергосистемі досить значний, тому планові відключення електроенергії необхідні та можуть бути тривалими. Стосовно загальної картинки, вона, на жаль, не дуже втішна, але вона не така катастрофічна, як сьогодні намагаються її представити. Я розумію, що людям не подобається те, що по декілька годин, не просто по декілька, а 5, 6, по 10 годин, да, дійсно немає світла, і вони не можуть зрозуміти, чому так спонтанно змінюється та ситуація. Основними причинами погіршення ситуації в енергосистемі України є наслідки масованого російського ракетного удару, зменшення продуктивності роботи сонячних електростанцій та більша потреба у споживанні електроенергії через підвищення температури повітря. І в цій ситуації, враховуючи те, що блоки атомної станції по черзі йдуть на ремонти, тобто їх стабільно не 9 працює, а менше, там свій графік ремонтів, він такий засекречений, але тим не менше блоки влітку мають відремонтуватися. Цим жартувати не можна, не зробити ремонти неможливо. Сонце, яке сьогодні сонячні станції несуть, серйозно таку впливають на стабільність енергосистеми, воно, на жаль, дуже мінливе. Є, нема, хмари зайшли, хмари відійшли, і відповідно дуже динамічна ситуація змінюється. Вода, на якій працюють гідростанції, вона спочатку акумулюється, потім спускається, потім знов акумулюється, потім спускається, і там теж жартувати не можна. Зараз країна має можливості отримувати допомогу з-за кордону, але і цього недостатньо. Імпорт, за рахунок якого ми сьогодні дійсно дуже рятуємо нашу енергосистему і забезпечуємо споживачів, він сьогодні вкрай обмежений. Пропускною здатністю мереж він обмежений. Більш того, там свої є великі проблеми фінансові, бо як тільки ми почали стабільно купувати і по імпорту електроенергію, там відповідно в сусідніх країнах піднялася ціна, в тому числі і нічна. І виникають і фінансові проблеми, бо збиток ніхто не хоче собі працювати. Через масовані ракетні обстріли енергетична система зазнала масштабних руйнувань. Весною Росія нанесла 6 потужних ракетних ударів по енергетиці України. У ніч на 1 червня агресори пошкодили енергетичні об'єкти у 5 областях, серед яких ГЕС і ТЕС. Так, станції теплові наші зруйновані. Частину можна відновити. Треба вкласти гроші. Треба завести обладнання, треба витратити гроші за певний час. Є там графіки ремонтів, можна відновити. Але ключове питання, а є захист цих станцій? А є системи протиповітряної оборони, які унеможливлять їх пошкодження негайно? Ви розумієте? Да? І тому я думаю, що і тут є серйозні, дуже серйозна проблема, що, власне кажучи, поки не буде захисту, то оці ризики всі, вони так само можуть впливати на поведінку енергокомпаній, і приватних, і державних, стосовно терміновості цих ремонтів. Бо це не просте питання. Аби енергосистема швидше відновилася, важливо ощадливо споживати електроенергію протягом доби, пояснює народний депутат. Не дуже прогнозована поведінка споживачів, по яких благаєш, не благаєш, не вмикайте кондиціонери, не вмикайте, заощаджуйте, але значна частина українців може думає, я вмикну, я якось там включу кондиціонер, а може воно і не помітить. Хай може мій сусід її виключить, а я вмикну. І от мені здається, і той цей фактор, і все це об'єктивні, суб'єктивні, вони дуже серйозну загрозу роблять. От ту ситуацію, яка є, вона якісно краще найближчим часом не стане. Більше про ситуацію в енергосистемі України просто зараз у нашій студії.